Доброго вечора, українець. Сьогодні ми з тобою поговоримо про зйомку на фотоапарат і зйомку на смартфон. Неважливо, що то iPhone або Android. Ми розберемося, чи варто переплачувати за камеру, яка може коштувати десь $1000, плюс ще і об'єктив, між якимось iPhone XR. Або iPhone 13 Pro, або якийсь топовий Samsung флагманський. Давай з тобою розбиратися. Поїхали. По-перше, давайте розберемося зі світлочутливістю матриці. Що це таке? Вона виражається в ISO і можуть бути як від 50 до 10 тисяч ISO. І якщо говорити просто, світлочутливість матриці відповідає за те, скільки світло буде падати на вашу матрицю. І що залежить від того, як що ти виставиш 50 ISO або 10 тисяч? Від цього буде залежати динамічний діапазон і шуми на картинці при широкому динамічному діапазоні. Тобто, наприклад, якщо ти виставиш ISO десь 50-100, то у тебе буде дуже великий просад по динамічному діапазону. Що таке динамічний діапазон? Це максимально темні участки твого зображення і максимально світлі участки твого зображення. На iPhone і взагалі на всіх смартфонах немає нативного ISO при широкому динамічному діапазоні. У камерах це ISO нативне. Тобто, наприклад, я себе зараз знімаю на Fujifilm XA10 і у нього нативне ISO, якщо я не помиляюсь, 640. Якщо я помиляюсь, тут буде сноска. При цьому нативному ISO 640 у мене динамічний діапазон максимальний. Або, якщо я буду піднімати далі ISO, то у мене буде шуміти картинка. Тобто, приклади я покажу тут. Якщо виставити мінімальне ISO або максимальне ISO. І взагалі, шуми на вашому зображенні, на вашому відео, це не зовсім добре, і тому їх треба позбавлятись. Тобто, або піднімати витримку, або відкривати діафрагму, це якщо ми говоримо про фотоапарат. Тобто у вас повинно бути нативне ISO. Кіно і серіали знімаються у нативному ISO, тому що це правильно. Далі у нас йде матриця. Що таке матриця? Матриця – це то, з чого зчитується картинка. Тобто у смартфонів матриця дуже маленька, і якщо ви плануєте знімати на смартфони в лоу-лайті, то у вас буде все погано. Тому що матриця дуже маленька, і у неї невідкуди брати таку велику інформацію. Я себе знімаю на камеру з матрицею APS-C. Це кроп-фактор. Що таке кроп-фактор? Ну, дивіться. Матриця на смартфонах, вона дуже маленька, і у неї дуже великий кроп-фактор. Що таке кроп-фактор? Взагалі, є самий максимальний розмір матриці – це full-frame. Full-frame – це дуже дорогі матриці, і коли їх встановлюють в камери, то такі камери починають свою вартість, починаючи з $2000 або більше. Тобто це Sony Alpha 7S3, тобто це Panasonic Mark, ну ви мене розумієте, я не буду вдаватись в такі деталі, просто знаєте, що full frame це дуже дорого. А у смартфонів у них дуже маленька матриця, плюс маленьку матрицю легше стабілізувати. Тобто стабілізувати full frameову матрицю і стабілізувати матрицю айфона – це не те ж саме. Тому що одне питання – стабілізувати ось такий квадрат, котрий регулярно движеться. А друга справа – стабілізувати ось такий квадратик. І в цьому теж є своя череда. Ну і ми трошки відійшли від теми. Якщо ви візьмете якийсь смартфон і камеру з кропом 4:3, і будете робити фотографії в лоу-лайті, то з цим камера справиться значно краще, тому що у неї є відкуди брати цю інформацію. А у айфона він буде намагатися все це зробити через іскусственний інтелект. Тобто він буде аналізувати, десь можна підняти світло в темних участках, де в світлих участках можна понизити. І за цього у вас картинка буде шуміти.
І тому, якщо ви розглядаєте зйомку або роблення фотографій в лоу-лайті, то вам краще буде подивитися з позиції камери. І не забувайте про те, що вас лідар не врятує, тому що так, він вистрілює фотонами і намагається побудувати якусь 3D-модель, але краще, ніж матриця в камері, з цим не впорається. Ну і далі об'єктиви. Об'єктиви – це дуже щепетильна тема, тому що у вас об'єктив може коштувати $200, а може і до $10,000. Це не брехня, це реально є такі об'єктиви, ну вони використовуються виключно у кіно. Тобто рядовому користувачу такий об'єктив не потрібен. Він може спокійно купити якийсь об'єктив за $500. Але у камерах смартфонів у них стоять дуже хороші об'єктиви, там з діафрагмою 1.8, і взагалі, що таке діафрагма? Це то, скільки пучка світла попадає на вашу матрицю. І чим менше пучка світла буде потрапляти на вашу матрицю, тим краще у вас буде блюритись задній фон. Зрозуміло, так? Ну і ви думаєте, ну добре, у мене є камера, там, припустимо, iPhone XS з діафрагмою 1.8. Він може розмивати гарно фон, задник, і навіщо мені тоді покупати камеру і до нього об'єктив за $500? Ну, якщо ви хочете робити гарні знімки і гарні відео. Тут все просто, із-за матриці. Якщо у вас маленька матриця, то знову ж таки ми потрапляємо у лапку Джокера. Чому? Тому що інформації мало і камера не зможе розмити задній фон на діафрагмі 1.8, як то робить камера, ну, наприклад, з сенсором APS-C. Тому що дуже мало інформації. І тому ми знову повертаємося до штучного інтелекту, ми знову повертаємося до того, що смартфон просто аналізує, що є на фотографії, де є об'єкт, що треба розмити, і по ітогу ми отримуємо, ну, таке зображення, от, а особливо це стосується відео. Якщо ви будете знімати відео на iPhone, ви можете подивитись, як плохо відпрацьовує блюр заднього фону, тому що просто не вистачає інформації на матриці. І все. Далі у нас йде витримка. Що таке витримка? Це то, як розмазується ваше зображення. Другими словами, це то, з якою частотою зчитується інформація з матриці. Тобто, якщо ви знімаєте відео, вам краще встановлювати витримку від 30 до 100. Ну, і балансувати між тим, щоб у вас експозиція була на нулі. Тобто, щоб не було доволі темно і щоб не було доволі світло. Нуль. Ви розумієте. Якщо вам треба більше інформації, то просто можете загуглити, що таке експозиція. Ну, а для фотографії я поясню, чому повинна бути маленька витримка або більша витримка. Маленька витримка – це коли ви хочете якесь, ну, таке зображення. Коротше, фотографія – тримайте. А якщо вам потрібна більш швидка витримка, тобто знімати людей, то ви встановлюєте витримку від 1.125 до 1.500. Все. Все. І треба ще поговорити про освітлення. Я зараз себе знімаю на софтбокс. І повірте, то, яка у вас камера, не менш важливо, то, яке у вас освітлення. Тобто, якщо ви купите камеру за $2000, плюс об'єктив за $3000, і ви не будете працювати зі світлом, то у вас вийде, ну, це те ж саме, що і на якийсь смартфон за $500. Тому тут важливо працювати зі світлом. Ну, ось, наприклад, у мене зараз софтбокс, і софтбокс на мене направлений не ось так. Тобто, бачите, у мене тут тінь. Тому що я повернув софтбокс на 45 градусів від мене, він відражається від стіни, і світло падає на моє обличчя з цього. А з цього у мене нема тіней. Зрозуміло, так? Ну, це кратко, якщо ви знімаєте себе на софтбокс. Софтбокс служить для того, щоб зробити м'яке світло. Угу. Ну, і якщо ви фотографуєте на вулиці, це теж важливо. Чому? Тому що
Є розсіяне світло, це якщо у нас похмурно. Тобто, якщо ви хочете отримати такі ж самі тіні, як і у мене, то це умови пасмурної, похмурної погоди. Ну, а якщо ви хочете, щоб у вас тіні були не м'які, а ось такі строгі, витримані, то це при сонячної погоди. Ну і знову ж, то як на об'єкт падає світло по відношенню до сонця, це теж дуже важливо. І це теж враховуйте. Ну, а далі перейдемо до computer technology. Тобто, обезбарвлений формат. Або формати без стиску. Якщо ви фотографуєте, то ви повинні потім працювати з цим зображенням. Іншими словами, якщо ви будете знімати у JPEG на фотоапараті, ви повинні знімати тільки і виключно у RAW. Чому у RAW? Тому що це кодек фотографії без стиску, з котрим потім можна буде працювати у Affinity Photo, у Photoshop, витягувати тіні, витягувати світлі участки, фарбувати ваше зображення, як вам завгодно. RAW. Тільки RAW. Це обезкольорований формат, який вам дозволить працювати нормально з зображенням. Тобто, якщо ви не хочете розбиратись у фоторедакторах, що таке точка темного, точка світлого, що таке взагалі обезбарвлений формат або барвлення самого зображення, то просто купити смартфон і все. Ну, немає ніякого сенсу купувати дорогий фотоапарат, який буде вам робити це ті ж самі зображення, тільки на більшу матрицю, і так, якість буде значно краще, ніж на смартфоні, але переплачувати 500 тисяч доларів за те, щоб ось така маленька різниця була, ну навіщо? І, до речі, з обезбарвленим форматом у фотоапараті. Тобто, якщо ми тут маємо маленький динамічний діапазон, якщо ми тут маємо витримку, яку ми не можемо поставити більш 1/300, ми не можемо поставити високу витримку, тому що у нас будуть роботизовані рухи. Якось ще й треба цей матеріал барвлити. І що робити з цим? Все просто. Є такий color profile. Yes, I'm from England, йопта. Є спеціальні програми, наприклад, Moment і Filmic Pro, які вам дозволяють поставити світовий профіль логарифм. Що таке логарифм? Логарифм – це цвітовий профіль, який вам дозволяє потім працювати з вашим відеорядом максимально комфортніше. Тобто ви з максимально обезбарвленого формату повністю витягуєте його то, як вам заманеться. І це ти не можеш достигнути у камері стандартної, тобто iPhone або Android, тому що він автоматично тобі виставляє баланс білого, витримку. Єдине, що ти можеш зробити, це FPS виставити і здатність роздріблення, і все. Тому давайте я вам зараз покажу, що таке обезбарвлений формат на моїй камері і що таке логарифм на айфоні. Поїхали. Ну і давайте перейдемо до останнього, до кодеків. Кодеки – це тип стиску ваших даних. Ну, як я і зауважив у фотографії, RAW – це той формат фото, з яким ви повинні працювати. Але що у нас по відео? Існують багато кодеків, аж 264. Наприклад, я зараз себе знімаю у форматі аж 264. Чому? Тому що на моїй камері немає ProRes RAW. Це монтажний кодек, з яким працювати доволі краще, ніж працювати у H264, тому що H264, йомаю, це просто, це неможливо з цим працювати. Далі є H265, це те ж саме, що і H264, тільки H265, він більш стискає інформацію вашого відеопотоку. Існують цих кодеків багато, але давайте з вами поговоримо про те, що є в камерах. Якщо ви плануєте знімати ProRes RAW, то це можливо тільки на самих дорогих фотокамерах, тобто це RED.
Тобто це Red, це Arri Alexa. Якщо ви хочете знімати у RAW на фотоапараті, ну там, припустимо, Fujifilm X-T30 за $1500, то ви повинні ще і купити рекордер. Я знаю два типи рекордерів, ну, від двох різних компаній. Це у нас Ninja V5, ну і Blackmagic. Я забув, як він називається. У чому суть? Ви вставляєте цей рекордер у ваш башмак на фотоапараті, підключаєте його через HDMI, і цей рекордер записує вам відео у ProRAW. Інакше ви зробити це не можете. Але на фотоапаратах присутні і логарифми, ну, тобто, що я і раніше показував. Fujifilm X-T30 підтримує логарифм, ви можете знімати у логарифм і потім спокійно красити. Ну, я розказав все, що міг і все, що знаю. І на кінець хочу сказати, тільки вам вирішувати, чи потребуєте ви камеру насправді, тому що це дуже тяжко. Вам треба буде розбиратись з цими деталями. Ось, наприклад, я зняв свої перші відео з таким ISO, з такою витримкою. Потім у мене був об'єктив, ось я зараз себе знімаю, у мене зараз дуже чітке зображення, тому що я зараз себе знімаю на діафрагми 4, а раніше на 2,8. Чому на 2,8? Тому що вона сама відкрита. Але вона сама відкрита, но маленьке зауваження, що у мене плохо фокусується зображення. Тому я виставив 4, для того, щоб у мене фокус був нормальний. Але для фотографії можна встановлювати 2,8, тому що автофокус працює гарно. Тому нюансів тут уйма-уйма гора. Вам з цим всім розбиратись. Щасливо!